Усім привіт! Рада вітати вас в етері денної студії. Хто доєднався, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, аби не прогавити решту наших матеріалів, етерів, які виходять на нашому ютуб-каналі UMN. Понеділок, друзі, так, пишете всім привіт, Віталій пише. Цікаво, що так сильно здивувала Настю за 2 хвилини до початку етеру. Мені спать, насправді, просто дуже хотілося. Сергій Буштрук, вітаю вас теж, наші постійні глядачі, рада бачити. Хто доєднався, теж доєднуйтеся до нашого чату, діліться думками і можете про своє поспілкуватися, так дуже часто буває, я потім перечитую. Але про що сьогодні ми говоримо? Говоримо про те, які уроки мала б винести Україна з ситуації, яка склалася в Авдіївці, тому що наші воїни звідти вийшли. Але, тим не менше, треба вчити, знаєте, робити роботу над помилками. І як уникнути помилок там на майбутнє, які склалися в Авдіївці, чому так склалося. Будемо сьогодні розбиратися. І, в принципі, по фронту сьогодні теж будемо розбиратися, оскільки там росіяни намагаються наступати вже і на півдні України. Яка ситуація буде після захоплення ними Авдіївки, які наслідки це матиме. Тому про все це говоримо. І окрім того, камінг-аут я точно вам зроблю сьогодні під кінець етеру. І поговоримо про те, як же ж живе тепер справа Навального. Бо його дружина Юлія опублікувала сьогодні відеозвернення, закликала росіян протистояти кремлівській владі. Тож цього теж сьогодні торкнемося, друзі. Але першочергово я закликаю вас донатити на Збройні Сили України. Що б не відбувалося, як не відбувалося б, ми всі разом стоїмо до нашої перемоги. І перебуваючи тут в тилу, ми маємо допомагати нашим Збройним силам. У нас є свій розіграш. Ми збираємо зараз, наша мета, 300 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. І на розіграш поставили цього разу пляшку ігристого Брют «Новий світ» з українського Криму. Це врожай 2006 року. Бачите, в Романа в руках. Хто ще не знайомий з цією пляшкою, з нашим розіграшем, подивіться. Ця пляшка ігристого пішла в продаж в 2009 році. Лот поставив наш глядач з Рівного Іван Шевцов. Щоб взяти участь в цьому розіграші, потрібно задонатити ставку. Це 100 гривень. Ну і кратну суму від 100. 100, 200, 300, 400. І далі кожна ставка гратиме. Тобто гратимуть в цьому розіграші ваші кожні 100 гривень, які ви задонатите. Тому, друзі, будь ласка, давайте долучайтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах під час всього прямого етеру ви зможете побачити. Так само в описі до нашої трансляції все буде. Окрім того, ще й закликаю поділитися щириком для нас, тому що нам важливі ваші донейти так само. Ми живемо завдяки вашій фінансовій підтримці. Ставайте нашими постійними спонсорами на платформах Patreon, ставайте нашими спонсорами на платформі Buy Me a Coffee, ну і донатьте ті, хто може через банку, теж всі QR-коди ви бачите на ваших екранах. І також все є в описі до нашої трансляції. Отож, хотіла б я сьогодні почати з того, що російський пропагандист Дмитрій Кісельов вирішив взяти, точніше, що вирішив, він захотів, хотілка в нього така велика, і тому він захотів взяти інтерв'ю у президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Відповідний лист із проханням кремлівський пропагандист відправив у Білий дім. Він назвав свою мету цього інтерв'ю як продовжувати підтримувати діалог Росії і Сполучених Штатів Америки після інтерв'ю Владимира Путіна Такеру Карлсону. Вважає Кісельов, що двом країнам бракує можливості слухати і чути одна одну. І вважає, що президент РФ Путін подав гідний приклад, погодившись на інтерв'ю американському пропагандисту, насправді, Такеру Карлсону. Каже, що особисто він, Кісельов, планує проводити це інтерв'ю як генеральний директор медіагрупи «Росія сьогодні» і ведучий найрейтинговішої інформаційно-аналітичної програми, як він це вважає. Інтерв'ю планують перекласти кількома іноземними мовами, поширити на сайтах державних ЗМІ та численних медіаплатформах, в соцмережах медіагрупи, як в Росії, так і у всьому світі. І вважає Кісельов, що Байдену на все це потрібно відповісти. І найкращим, і найефективнішим варіантом для Білого дому було б дзеркальне інтерв'ю російському журналісту.
Чекаємо відповіді, як Соловей літа. Ну, можуть Соловйовим один одного в рольові ігри пограти. Соловйов буде не Путіним, Байденом, а Кісельов братиме в нього інтерв'ю. І так можуть помінятися ролями, як хочуть. Насправді, але це знову ж таки я втверджуюсь в тій думці, що те інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону було сплановане, замовлене Кремлем. Не особиста ідея, не особисте бажання в Карлсона по-любому було, так? Взяти у російського диктатора і російського вбивці інтерв'ю. Маємо те, що маємо, і отримали те, що ми отримали, але тим не менше. Я ж кажу, чомусь особиста моя впевненість, що все це було замовлено, зроблено Кремлем, і це один із їхніх прикладів, їхньої пропаганди і їхньої інформаційної війни. Ну, а тут в разі відмови Байдена, а це ж, ми ж розуміємо, що так, скоріш за все, і станеться, що ніякий Кісельов, ніякий Соловйов, ніяка Сімонян чи Скабєєва інтерв'ю у Байдена не візьмуть. То російські пропагандисти, як завжди, валатимуть. От бачите, як Путін відкритий до діалогу, от бачите, як Путін там щось хоче, от бачите, який Путін, він демократичний чи ще щось, а от в США все приховують, і їхній президент буде такий-сякий. Тому все це насправді є роботою російської пропаганди. Не більше того, вестися на це точно не потрібно. Але їм і мати на увазі, що вони продовжують і вдосконалюють свої пропагандистські тези і свої методи. І щодо ситуації на фронті, давайте поговоримо. Аналітика зараз від Інформнапалм, яку вони видали, що відбувається на фронті. Чи це Deep State, здається, ладно. Це аналітика Deep State, перепрошую. Це ситуація на фронті станом на кінець доби 18 лютого, тобто напередодні. На Сватівському напрямку росіяни проводять ротацію та продовжують посилювати тиск в районі Тернів та Ямполівки. На Бахмутському напрямку кацапи проводили штурмові дії в Білогорівці, але отримали відсіч. Біля Веселого вони розстріляли 2 наших українських бійців. Крім того, біля Іванівки ворог має успіх та продовжує штурмові дії. В Богданівці шукає слабкі місця, щоб продавити лінію фронту. Авдіївський напрямок ворог пробував штурмувати біля Ласточкіно значним числом піхоти. Але всі ці спроби виявилися для росіян невдалими. Зараз вони проводять накопичення по посадках і хочуть поновити штурмові дії вже в найближчі дні. Крім того, росіяни атакують в Первомайському та впритул підійшли до Невельського. Біля Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки тривають бої, і там посилений тиск на Сили оборони України. На Бердянському напрямку активізувалися росіяни, і біля Новодонецького там тривають бої. Запорізький напрямок. Росіяни розпочали масовану атаку від Роботинового до Вербового. Південно-західніше Вербового їм вдалося пробити оборону, і зараз Сили оборони України намагаються ліквідувати цю проблему. На кінець минулої доби інтенсивність бойових дій дещо спала. Але, тим не менше, частина росіян змогли прорватися у Роботине, більшість з них була ліквідована. Такі дані є на даний момент. Як пише The New York Times, то Росія наступає одразу на 5 напрямках. Це Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Крім того, росіяни намагаються повернути території, які Збройні Сили України звільнили під час контрнаступів в 22-му та 23-му роках. Щодо захоплення Авдіївки, то в New York Times вважає, що перша значна перемога армії Росії з травня 23-го року, коли вони захопили Бахмут. Крім того, Росія накопичила до 40 тисяч військових в районі Маріуполя та близько 110 тисяч у районі Куп'янська та Лимана. Тому ситуація насправді залишається вкрай важкою. І те, що кажуть, і сьогодні бачила коментар бійців 3-ї штурмової бригади, каже, що потрібно готуватися до дуже-дуже важких боїв. І ми маємо розуміти, що росіяни скористалися своїм вікном можливості, коли в нас є проблеми з постачанням західної зброї, коли в нас є проблеми з постачанням боєприпасів, і ми не можемо так використовувати. Вони накопичують сили, вони накопичують гарматне м'ясо, яким і атакують. Ми, як показала Авдіївка, в
такому режимі не можемо їм протистояти, тому війська були відведені. Об'єднаний прес-центр Сил оборони України Таврійського напрямку опублікував втрати росіян за час Авдіївської оборонної операції. Давайте ми покажемо. Скільки всього особового складу було ліквідовано: понад 47 тисяч росіян, 364 танки, 748 бойових броньованих машин, 248 артилерійських систем і 5 літаків. До речі, про літаки сьогодні теж ще поговоримо. Там на південному напрямку в районі Маріуполя росіяни трошечки залишилися, в них менше авіації. Але як нині виглядає Авдіївка після початку тимчасової окупації, то ось опубліковане відео. Росіяни зробили все те ж саме. Насправді ми це вже бачили. Ми це вже бачили в Бахмуті, ми це вже бачили в Сєвєродонецьку, ще на початку повномасштабного вторгнення. Ми це бачили в Маріуполі, коли просто кацапи беруть і майже під нуль знищують міста. Просто вони захоплюють території, давайте будемо казати так. Їм потрібні просто території, позначка на мапі. Їм потрібно, я не знаю, ходити просто якоюсь землею. Вони знищують людей, вони знищують будинки, вони знищують всю цивільну інфраструктуру, просто щоб зайти і прогулятися там, я не знаю, по цих розвалинах, які вони по собі залишають. В 3-й штурмовій бригаді офіційно повідомили, що певний час деякі підрозділи їхньої бригади в самій Авдіївці були в повному оточенні, але змогли звідти вийти. Так само і на території Авдіївського коксохіму не залишилося жодного бійця і, в принципі, нічого не залишилося, крім кількох напівзруйнованих підвальних приміщень. Майже половина всіх кабів, які падали на голову не тільки 3-й штурмовій, а в принципі українським військовим в Авдіївці, прийшлися саме на територію Авдіївського коксохіму. І унікальні кадри з нічних рейдів 3-ї штурмової бригади в Авдіївці, подивіться. На броню иду! Десант броня, давай, уходь так! Крім того, командир підрозділу ТЕР у складі 3-ї окремої штурмової бригади розповів про кількість знищених сил Російської Федерації в боях в Авдіївці. Каже, з його досвіду це був просто абсолютний рекорд. Ворог продовжує намагання просунутися вперед. Моє суб'єктивне враження, що у нього, скажімо так, трошечки є втрата в потенціалі наступальному. Пов'язано це з тим, що за час перебування тут ми завдали йому вкрай великих втрат. Причому втрати не тільки в кількісному складі. Намолотили за період перебування тут до 4 тисяч особового складу 200-ми і 300-ми. Знищили... Я от не скажу точно, треба сьогодні дивитися статистику, але я гадаю, що сьогодні вже має за 100 одиниць бронетехніки перевалити, тому що продовжуємо нищити ворожу піхоту і техніку, їх тут напрочуд багато, вони напрочуд активні, що дає нам можливість реалізувати свої засоби і знищити їхні засоби. З мого досвіду це рекорд.
Стільки ми не знищували на Херсонщині, стільки ми не знищували на Бахмутському напрямку. Підрозділ Тера поставив свій рекорд по знищенню ворога за добу. Знаю, що в 3-й штурмовій бригаді також такий рекорд відбувся. Ворог намагався завдати нам втрат. Під час будь-якого маневру, більше скажу, будь-то фланговий маневр, відхід, наступ, ти завжди несеш підвищені втрати, тому що ти виходиш з позиції. І логістика – це завжди той момент, який є найризикованішим. Насправді, переміщення або маневр. Так? Тому що ти мусиш вийти із укриття для здійснення, для реалізації певного бачення. Також про вихід із Авдіївки розповіли бійці 110-ї бригади. Давайте їх теж послухаємо. Вихід, м'яко кажучи, важко. Відбувалося важко, тому що всі знають, що з снарядами в них проблем немає. З вогневими засобами в них проблем немає, тому летіло все, що могло, все летіло. Пішки по бездоріжжю, посадками, польовими дорогами, укриваючись, де могли, в якихось ямах, в якихось забугорках, рухаючись потихеньку. Змогли вийти. Десь трошки повезло, десь, може, комусь не так пощастило. Всі розуміли, що просто так нас не випустять, що буде так, але вийти вийшло. Конкретно я йшов з 10 людьми, це було 2 групи по 5 чоловік. І нам, можна сказати, також трошки поталанило в тому плані, що ми не нарвалися на прямий контакт. Тобто вдалося вийти без бою, під обстрілами, але без бою. Маршрути були проговорені, скажімо так, за певний період до цього. Вони були озвучені, вони були показані на картах, щоб люди розуміли, хто має куди видвигатися, хто як. І плюс це все діло контролювалося в режимі онлайн по радіостанціях. Тобто, фіксували, що там виходить певна група, там є старший. І, відповідно, командир роти і, скажімо так, ще там, як черговий, можна сказати, чи не черговий, вони контролювали процес. Плюс був зв'язок з комбатом, який також допомагав в режимі онлайн. Виходили також на нього, і якщо там, скажімо так, трошки десь заблукали, то підказували, куди саме можна вийти. Особисто моя думка, через те, що в них вогневих засобів набагато більше снарядів, у них останні 2 місяці авіація працювала так, що вона розбирала ту нещасну Авдіївку як могла. І, чесно кажучи, як би вам так сказати, протидію їм давали, але у них просто всього більше, набагато більше, ніж у нас. Насипали постійно. Їх міномети роботу не припиняли, по-моєму. Ні, робили перекури, коли в них ротація була. І це видно було одразу, бо в них трошки тактика змінювалася. Але з дня в день і вночі. На своїх ділянках, там де я був, то оборону тримали доволі таки довго. І ті групи, які заходили, їх ліквідували, скажімо так. Тобто, але враховуючи те, якою кількістю вони лізли, то важко тримати оборону, коли тебе постійно розбирають. Це всі розуміють. Коли визначають вони якусь точку для удару, розбирають позицію. Буває таке, що вже укритися ніде. І який варіант? Відкатується трохи назад, а вони лізуть. За рахунок того, що вони взагалі не шкодували, мені так здалося, що вони взагалі не шкодували свій особовий склад. Тобто задачу поставили, вони її виконували. То, в принципі, рух у них вдавався. Та як може безкровно це пройти? Штурм, він, в принципі, не може бути безкровним. За цифри нічого вам сказати не можу, тому що я їх просто не знаю. Але по зубах отримували, постійно отримували. Десь більше, десь менше. Сказати, що вони пройшлись побєдним маршем, такого не було.
Росіяни щоденно пускали по місту і бойових позиціях Збройних сил України в Авдіївці до сотні кабів. Воєнкор Мар'ян Кушнір, він побував на одній з позицій 47-ї окремої механізованої бригади, день із пілотами роти ударних безпілотників. Давайте подивимося і далі переходимо до обговорення. Арм! Полетів! Перебуваю зараз на передовій з бійцями 47-ї бригади під Авдіївкою, і вони інтенсивно застосовують FPV-дрони. Ці дрони їм необхідні для того, аби знищувати російську армію, яка скупчується і намагається провести бойові дії. На фоні чути, як лунають вибухи від артилерії. Наразі це складна ділянка, тому що російська армія все ще не полишає ідеї захопити, оточити Авдіївку. І от, власне, в тому числі FPV-дрончики займаються тим, аби стримувати російську агресію. Ти бачиш, вони під носом навіть не заховані під ветер, просто чуть-чуть під накриттям. Ага. Тільки за нього дивиться, отлично. Чуть-чуть під накриттям. Зараз я їх викорю. В праву сторону, якщо. Перед носом їх 2 штуки. От я бачу, як правий з них рухається зараз. Але лівий також має живим бути. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, малыш, давай. Давай, малыш, ти можеш. Бачимо, так. Бачу. На. Ай, хорошо. Туда. Фу, блин, сюда, да. Двое. Приїхали, розгрузились, підключили. Ну, зараз у нас прям все налагоджено хорошо, я вважаю. До якихось таких ось дрібниць. Ми приїхали, кожен знає, що він робить. Я там заліз собі, підключив все своє обладнання, все, що треба. На земку там, інтернет підробили, все, зв'язок з командуванням є, зі штабом є, все. Споряджаємо борти. Да, споряджаємо борти, БК, готуємо, щоб все на готовності. Наша розвідка вилітає, шукає наш мавікіст і все, бачить ціль. Отримуємо дозвіл від командування. Не все так ідеально буває з першого разу, як сьогодні. Багато теж там, вони дуже розумні стали. Чмобіків тут як таких немає, вони просто є або які не шарять, або трошки шарять. І от тих, хто не шарять, вони можуть там як вкопані стоять такі і чекають, такі, ну дрон летить, все, і ти його А вчора прям дуже багато прям такі, як там побратим каже, спецура. Тому що вони і стріляли, і збивали. І як тільки я заходжу на ціль, він там і відскакував, і відпригував. Все робив, аби його не зачепило. Це не копається чи що? Це, походу, стоїть, да? Чи це пеньок? Чи це дерево? Копається, диви, І там у них вирубав. От така от причина була. Друже, ми зараз будемо сюди працювати. Відзумся, будь ласка, щоб зорієнтуватися. І ага, бачу. Добрий вечір. Ай, на тобі! Та туди по-любому. Хорош, красавчик, да. Просто кайф, ви великі молодці.
Така вона Авдіївка, такі наші бійці. Так, далі продовжуємо тему. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України, доєднується до нашого етеру. Іване, вітаю вас. Так, я не чую, звуку немає. Давайте щось спробуємо зробити, налагодити зараз технічно, бо в мене немає звуку. О, так, давайте. Героям слава, Іван. радий бачити. Ага, слава Україні і героям слава, та я теж рада вас бачити. Дивіться, військові з Таврійського напрямку кажуть, що росіяни не зупиняються на Авдіївці, намагаються наступати на населений пункт Ласточкине. По суті, втрата Авдіївки, які наслідки зараз несе для нас? Ми розуміємо, що потрібно було рятувати наші війська, рятувати наших військових, бо вони там вже були в оточенні. Але далі, які наслідки після втрати Авдіївки, чи можуть росіяни просуватися далі? Це очікувано було, що вони будуть намагатися переслідувати наших побратимів, бійців, які відходять на нові рубежі з декількох мотивів. Перше, це, звичайно, не дати закріпитися і розвинути, як вони вважають, успіх. І другий момент, вони намагалися все-таки сконцентрувати удар на наших бійцях, які виходять, з тою метою, щоб для їхнього прикриття ми максимально підтягнули велику кількість резерву з розрахунку на це, що ослабимо позиції на інших напрямках або відволіче, або буде певне відволікання власне військ. Ну, щодо політичного моменту, ну, звичайно, Путін і його оточення це обов'язково використають для його передвиборчої пропаганди, особливо для його розкручування міфу як єдиного успішного російського полководця, командира і організатора. Крім цього, зрозуміло, що як і по всій лінії фронту, де були бої, де тривали, чи Лимано-Куп'янський, чи Бахмутянський, чи той самий Авдіївський, чи Вугледарський, Роботино, лівий берег Дніпра, Кринки, всі ці напрямки далі перебуватимуть у стані інтенсивних боїв, оскільки завдання перед російським окупаційним контингентом стоїть перше, якщо схід брати, це вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Якщо взяти Харківщину, це завдання повернути, як вони вважають, ті території, які вони втратили, коли окупували. Тим паче, що їхні, так само як і Херсонську і Запорізьку області, вони власне внесли в свої якісь там їхні внутрішні законодавчі документи, як їхні території. А отже, зараз у них стоїть завдання створити статус-кво і продемонструвати, що Росія могутня країна, і все, що вона вважає своїм, вона обов'язково забере. Ну і крім цього, вони скористалися моментом, що, скажімо, у нас з'явилася критична ситуація по власне поставках боєкомплекту, і також те, що в нас створили наші політики, нерозумні політики, граючись в власне любителів чи захисників ухилянтів, які власне які завдали шкоди по організації мобілізаційних процесів країни. Повторюсь, не мобілізації людей як таких, тому що мобілізація людей – це тільки один з етапів мобілізаційних процесів в країні. Ми знаємо, що ряд змін до законів, які власне мали би нарешті регулювати ці питання, так і дотепер не прийняті. Окрім цього, вони збудоражили населення. Окрім цього, вони нав'язали химерну думку багатьом українцям, що за них будуть воювати якісь інші структури чи хтось інший. І, власне, росіяни зразу постаралися з цим скористатися. Щодо армії, ну, армія виконала ідеально свою роботу. І навіть оце, що ми вже знаємо, що наші побратими створили дуже багато рекордів власне в Авдіївці по боях. Але ми знаємо і сумні рекорди, що зуміли, скажімо, акумулювати і росіяни. Це застосувати просто надзвичайно величезну кількість кабів, тобто використати по максимуму свою авіацію. Ми бачимо, що на Авдіївському напрямку росіяни зуміли також створити рекорди по власне впертості, чи я навіть скажу, не рахуючи на свої втрати, власне провести атаку абсолютно політично, абсолютно військовому плані
для них аж не таку потрібну. Щодо втрати Авдіївки, ну знову ж є різні думки, що так, вона не була важлива, друге, що вона дуже важлива. Насправді ситуація по Авдіївці, так, це був один з серйозних, дуже укріплених наших форпостів, власне, по який наша армія зуміла відбити і утримувати з 2014 року. Якщо брати як військову, як фортифікаційні споруди, які були побудовані, чи як військове питання, це був хороший опорний пункт, який виконав свою задачу. І, власне, після того, як наші бійці витримали облогу, навіть при широкомасштабному вторгненні майже 4 місяці, відійшли зорганізовано. Бо, попри все, росіяни не змогли показати великою кількістю якихось наших полонених, чи ми це знаємо, що попри все організація виходу була. Так, були помилки, так, на жаль, втрати побратимів. І тут в статистиці змагатись не варто, тому що життя кожного побратима насправді це цінність. І за всі помилки обов'язково потрібно дуже ретельно вивчити, щоб вони не повторювались в майбутньому. Звичайно, для росіяни зуміли відсунути вогневий контроль, який ми могли робити з Авдіївки, власне, за окраїнами Донецька, де вони розташовували свої бази, де вони вибудовували, власне, свою мережу складів. Так, звичайно, їм вдалося зайняти Ясиновацьку трасу, вірніше, взяти під повний контроль, що теж їм десь убезпечувало від окупованих територій ще з 2014 року і Донеччини. Але, скажімо, в якомусь оперативному плані, так, вони це захопили територію, але у військовому чи стратегічному вони не досягли реальної цілі. Якщо б це їм вдалося зробити за 3 дні, як вони планували, так, кількість жертв, технічних втрат і того, що вони отримали руїни, ну не співмірні з тими зусиллями, які вони заклали. Росіяни сконцентрували і тримали кожен день кількість там своїх військ 40, 50, 60 тисяч навіть бувало. З урахуванням того, що навіть до широкомасштабного вторгнення в Авдіївці жило біля 30 тисяч цивільного населення. Розуміємо, так, військовий контингент, який двічі більше, які концентрують навколо невеличкого міста, тупцюються стільки місяців і кров'ю, абсолютно не якимось там стратегічним заходом, а тільки масою загиблих своїх людей зуміли відснити наші війська. Навіть, знову ж, завдання оточення як такого вони не зробили, не виконали. Це більше потішити Путіна в політичних моментах. Звичайно, дивіться, ми ж, пане Іване, помилки. можна тут ще питання до вас? По суті, зараз відбулося вирівнювання лінії фронту, принаймні там на тому напрямку, на Авдіївському напрямку. Чи це допоможе нашим Збройним силам України? Ви кажете, що Авдіївка – це був такий хороший оборонний район, це був хороший укріп-район, але тим не менше, ми відійшли далі. Чи в нас є там такі ж самі міцні оборонні рубежі? І наскільки це вирівнювання лінії фронту допоможе нам далі тримати оборону, тому що ми розуміємо, зараз ми не маємо змоги наступати. У нас немає для цього жодних ресурсів, але принаймні ми маємо тримати оборону, і чи ми її тепер зможемо витримати? Лінія не вирівнялась, там відбуваються стабілізаційні заходи, власне, це дуже важливо розуміти. Наші війська там займають оборонні рубежі, там, власне, відбувається зараз розведення чи розосередження тих військ, які виведені, підтягування резервів, задіювання на тих позиціях, які чи були підготовлені, чи які готуються, які в силу обставин є можливості, скажімо, додатково їх укріпити. Сказати про те, що вони зможуть її прорвати, точно ні, бо все-таки їхні війська там достатньо сильно виснажені. Якщо б їм вдалося оточити наш військовий контингент там в Авдіївці, якщо б їм вдалося, скажімо, в силу різних обставин перехопити ініціативу, коли наші бійці би відступали і безперервно в такій паніці, скажімо, як було, коли українська армія їх оприкинула на Харківщині, так, коли вони тікали і дійсно не могли закріплятися. В будь-якому випадку в нас такого не відбувається. І все-таки
маємо теж розуміти, що про питання Авдіївки, про те, що рано чи пізно прийдеться відводити війська, або в планах воно завжди було прописано, бо так завжди бувається. Розглядаються позитивний і негативний, поганий варіанти. Було все одно прораховувалося в планах, якщо буде відхід, куди розташовувати, кого заводити, де розміщати. Так буде ще свій певний хаос, навіть не хаос, певний ще буде певна така, знаєте, напружена ситуація, ще будуть намагатися підтягнути, врегулювати ситуацію. Вже після того можна буде говорити. Тим паче ми бачимо цікаву тенденцію, що за крайніх 3 дні росіяни втратили на цьому напрямку 6 літаків, а це штурмовики і штурмовики-бомбардувальники. Це навіть не армійська авіація, це вже стратегічна авіація. І ми розуміємо, що таку авіацію, якщо починають збивати, це дає потенційну можливість, власне, послабити підтримку росіянам з повітря. Це те, в чому вони переважали в Авдіївці. І це те, що їм зараз не даються сповна використати, скажімо, коли вони намагаються власне перехопити ініціативу на цьому напрямку. Звичайно, там бої ще будуть мати свою інтенсивність. Питання в тому, чи росіяни триматимуть той свій військовий контингент, який вони там сконцентрували на цьому напрямку, чи вони їх перекинуть на інші. Бо зараз вже зрозуміло, що Авдіївка, це Авдіївський напрямок, це тільки один з декількох, де росіяни намагаються наступати. Ви, до речі, сказали так, що можуть перекинути. А куди вони теоретично можуть перекинути? Наприклад, зараз вони там почали наступ біля Роботиного, Вербового. Вони в районі Кринків так само намагаються витіснити наших військових, і там посилюються бойові дії. Куди ця вивільнена сила російських окупантів може перейти? Ну, що, можливо, тактично для них зараз який напрямок може бути найважливішим? Швидше за все південь, тому що, але знову ж це важко гадати, бо, скажімо, Роботино, правильно, це напрямок, який вони в свій час, вони втратили там позиції, умовно кажучи, вони знають місцевість, вони знають, де були їхні фортифікації, вони можуть спрогнозувати приблизно, що додали, що, скажімо, удосконали наші Збройні сили на тому напрямку, тим паче їм там в їхньому розумінні потрібно розширяти власне цей суходільний коридор, який вони мають до Криму, бо вони прекрасно розуміють, що всі шляхи, які вони там мають, скажімо, по материковій території України, вони так чи інакше все одно перебувають під вогневим ураженням наших військ, там чи артилерії, чи тих самих реактивних систем залпового вогню. Вони розуміють, що якщо вони хочуть утримувати південь надалі, їм так чи інакше потрібно буде пробувати розширяти плацдарм. Маємо розуміти ту ситуацію, що на цьому напрямку керує, власне, і командує генерал Теплинський, російський генерал, десантник, на якого були величезні сподівання на півдні, що він все-таки зуміє відкинути наших бійців з Кринок, з лівого берега Дніпра, від Антонівського моста. Звичайно, що він зараз постарається скористатися вивільненими підрозділами в його розумінні, бо все одно лінія звузиться. Якщо вони по всій лінії населеного пункту Авдіївка тримали свої війська, то тепер вони все-таки частину військ зможуть розтягнути там у себе або підсилити інші напрямки. Так що швидше всього, що Теплинський буде намагатися їх використати для того, щоб підвищити свій імідж. Але знову ж, це ми можемо говорити з військової точки зору. Але, повторюсь, східний напрямок – це, по суті, політичне питання Путіна, східний напрямок України. І як Путін розглядатиме, що політично для нього важливіше, чи, скажімо, відправити ті підрозділи для того, щоб вони спробували захопити заново Роботино, чи, скажімо, для нього буде важливіше на Лимано-Куп'янський напрямок їх перекинути, тим паче там вже є поза 100 тисяч їхніх військ, скажімо, підсилити для того, щоб вони могли зайняти Куп'янськ, вийти в сторону Оскільського водосховища, щоб їм в свою чергу дасть, чи навіть той самий Часів Яр, що йому дасть можливість, скажімо, показати те, що вони вже там свої російські підручники записали, що ціль СВО – це
окупувати Донецьку і Луганську область. Тим паче ми бачимо, що в неї в своїй риториці про ці області Путін все більше і більше згадує в передвиборчих кампаніях. Так що тут, я думаю, що розвідка знає або буде спостерігати за тим, куди вони будуть намагатися перемістити свої війська. Дивіться, ну ви вже відмітили, зокрема, і те, що, в принципі, росіяни не вигадали під час захоплення Авдіївки нічого нового. По суті, вони дочекалися, поки в нас там буде брак наших ресурсів. Вони накопичили війська, і там, як в третій штурмовій, наприклад, казали, що було співвідношення навіть 1 до 10. На одного нашого воїна 10 російських. Тобто вони своє гарматне м'ясо абсолютно не шкодують, на те вони його і беруть. І пускали в цю Авдіївську м'ясорубку, так у нас один з експертів назвав це Авдіївським блендером, оскільки там дуже багато російських військових загинуло. Але тим не менше, от з урахуванням того, що вони накопичили дуже багато військ, дочекалися того, що у нас буде брак боєприпасів, а він продовжується, він триває. Тобто на даний момент перспектива того, що ми в один день отримаємо тисячі боєприпасів, які нам потрібні, десятки тисяч боєприпасів, які нам потрібні, цього на даний момент немає, оскільки західна допомога, вона затримується. І при тому, що вони отримали також і перевагу в повітрі, коли вони почали просто закидувати кабами Авдіївку, вони по сотню на день щонайменше кидали, то з цієї тактики, з цих дій росіян, які ми маємо винести, наші Збройні Сили України, зрозуміло, наше командування має винести уроки, де зробити роботу над помилками, щоб на інших напрямках, вочевидь, що росіяни це повторюватимуть. І що треба тоді нашим воїнам робити, які уроки треба засвоїти, щоб ми могли тримати оборону надалі? Почнемо з того, що вони не теж там дочекалися. Їхня тактика була перти. Це просто склалися обставини в силу різних політичних ситуацій, що в Європі, що в Україні. І оце насправді потрібно розуміти. Це росіяни просто використали стан справ, який склався. Які висновки треба робити? Перше, нашим політикам потрібно вгомонитися, сісти на одне місце і задуматися, як сприяти українській армії. Нам потрібно не тільки їхні верески у Верховній Раді, нам потрібно, щоб вони працювали з нашими союзниками. Нам потрібно, щоб вони приймали такі закони, які сприятимуть насиченню нас не тільки зброєю, а, скажімо, і ті ж саме отриманням фортифікаційних споруд, розбудовою. Важливо, щоб мобілізаційні заходи, які мали би проводитися вже з урахуванням накопиченого досвіду, які мали би відбуватися, вже би мали відбуватися. Нам потрібно також враховувати той момент, що якщо навіть зараз будуть проведені всі ці мобілізаційні заходи, які заплановані, вони запрацюють через декілька місяців, а це все час. Уявімо собі, якщо б наші політики не займалися своїми політичними бонусами, а працювали, ми б вже оті місяці, які втратили насправді по підготовці нових кадрів, нових резервів, ми б вже мали в рази більше поповнення, змогли б ефективніше оперувати і робити тими засобами, які б у нас появилися. Щодо снарядів, навіть сьогодні маємо інформацію, що декілька десятків тисяч снарядів все-таки приїхало, але ми розуміємо, отакі, капельниці робити, коли насправді стан здоров'я погіршився, це вже трошки гірше, краще запобігати, бо ми вже що побачили, що навіть що союзники, що ми, якщо є великі вливання, підтримка фінансова, є підтримка зброєю, але якщо воно перериває, то воно інколи може звести на нівець попередню величезну масову роботу. І з тим ми насправді стикнулися, бо армія своє завдання виконала на 100%. Ми як тримали, так і тримаємо ворога. Ми як і організовуємо відносно тих наявних сил і засобів, що в нас є, оборону. Як організовували, так і організовуємо. Питання тут, власне, в державницькій роботі наших багатьох політиків. Не може бути так, що вони там виходять на ефіри, розказують, як вони люблять армію, а нічого не роблять. Як вони там плачуться, що їх десь образив хтось, що їх хтось десь там недооцінив. Працювати і системно. Оце найважливіше. Бо одне, коли
армія працює і зовсім інше, коли одна армія працює і зовсім інше, коли тил просто гуляє і віддихає. Оце є десь проблема. Оце треба вирішувати. Бо якщо будуть всі задіяні, тоді ми можемо, скажімо, збільшити мережу фортифікаційних споруд чи загороджень. А ось Це, в тут, свою да, чергу, ось дасть... тут цікаво, пане Іване, мені отут цікаво якраз таки окремо про наші фортифікаційні споруди, про так звані інженерні війська. Що в нас цього є? Тому що в тому законопроєкті, який пропонують, там, зокрема, має бути і вилучення потреб різної там сільськогосподарської техніки, так, там тракторів, я не знаю, екскаваторів, для того, щоб будувати укріплення. Чи робиться в нас це станом на зараз? Тому що от я пам'ятаю, коли ми обговорювали наш український контрнаступ на півдні минулого року, зокрема військові аналітики, і після того, коли вже цей наступ завершився, по суті, обговорювали те, що великою проблемою стали якраз такі фортифікаційні споруди росіян, замінованість полів. Тобто вони там понабудовували цар-окопи свої. Нещодавно говорили про це, вони що, цар-потяг зробили там з купою вагонів, який теж стає перепоною для важкої техніки Збройних сил України. Щось подібне ми робимо, а якщо не робимо, то чому ще такого в нас немає? Отже, до цього часу, насправді, ми проводили наступальні операції. Ми гнали ворога. І так було, і постійно, безперервно, так, наша армія перебувала в русі, перебувала в динаміці. І вибудовувати, скажімо, такі глухі оборонні фортифікаційні споруди, як тоді робили росіяни, це означало їх лишати в глибокому тилу, закладати великий ресурс, і рідко коли би це по цільовим призначенням використовувалося. Тепер, коли ми більш-менш зрозуміли, як працює фронт, в яких межах ми стоїмо і в яку статус переходить зараз бойові дії, це навіть що головнокомандувач заявив, що ми будемо переходити в оборону, відносно цього от зараз дійсно варто цього залучати. В цьому новому законопроекті стоїть питання не конфісковувати, як там хтось починає знову. Це знову ж політики починають вічно загравати, брехати, перекручувати. В ньому прописано, що можна залучати цивільну техніку, а також цивільних архітекторів і цивільні будівельні фірми для зведення фортифікаційних споруд. Ось це важливо робити. А це наші політики, як завжди. То кричали раніше, всіх змобілізують, всіх на війну відправлять. Потім всі мають воювати за нас, тільки не ми. Тепер всіх все заберуть, а ми от все порятуємо. Ну от я до чого і веду завжди. Потрібно уважно читати нашим політикам. А якщо не вміють читати, то краще мовчати. Що пропонується і що як розглядається. Бо тепер навіть наші бійці стикаються неодноразово з такими ситуаціями, що коли просто в межах лінії фронту потрібно зрізати деревину для того, щоб обладнати позиції. І тут, виявляється, потрібно десятки дозволів на те, щоб їх зрізати. А буквально через декілька днів від обстрілу чи в силу пожеж цей просто ліс згорає. Але лісники чи лісничі не можуть, чи органи місцевого самоврядування погодити, тому що прийдуть гламурні хлопчики з якихось наглядових органів і почнуть виписувати штрафи, щоб показати свою роботу. Ось тут, власне, потрібно, це питання потрібно врегулювати. Потрібно зрозуміти, що в нас є військовий стан. І варто розуміти, що військовий стан передбачає багато спрощених процедур для, власне, проведення обороноздатності і оборонних заходів в країні. Ось це потрібно зараз максимально пришвидшити і посилити. Бо ми ж бачимо величезну кількість в тилових містах будівельних фірм, які просто масово зводять житлові будинки і так далі. Хтось їм дає дозволи, хтось їх забезпечить, працюють заводи, працюють всі структури, які забезпечують будівельний матеріал, забезпечують документацію для того, щоб вони робили. Я думаю, що варто, власне, і їх залучити не тільки для того, щоб вони просто в тилу під прикриттям за нашими спинами будували собі бізнес, але, власне, реально не там якимись разовими на камеру заходами показували, як вони люблять армію, а, власне, цілою рутинною важкою роботою. Ось це важливо, щоб запрацювали.
щоб вони нам допомагали зараз по максимуму. Зараз дуже серйозна ситуація. Ми можемо багато критикувати союзників, але це варто починати з самих себе. Оце важливо, що зараз потрібно розуміти. Час є, але його не так багато тепер, однозначно. Для того, щоб ми могли перейти в наступ і дійсно гнати ворога. Зайти в глуху оборону – це добре, це зараз на даному етапі, при тому стані, що є. Але надалі, якщо ми хочемо звільнити Україну, цього буде замало. Пане Іване, в мене ще є до вас кілька питань, насправді, щодо лівобережжя Дніпра, тому що ми там займаємо навколо кринок, зокрема, там є наші позиції, які ми змогли відвоювати і перейти на лівий берег. Втім, знову ж таки, за відсутності ресурсів, і я так розумію, що на лівий берег Дніпра, з правого на Херсонщині, важко доставляти боєприпаси, це принаймні важче, ніж суходолом, там на тому ж самому східному напрямку, так? Чи потрібно нам далі продовжувати ті кринки утримувати? Чи просто ми не покладемо там наших військових, знову ж таки, наш особовий склад? Тому що росіяни там також активізовуються і починають більше штурмувати наші позиції. А вони там, там невеликі наші позиції, принаймні, якщо подивитися на тій ж самій мапі Deep State верифікованої, то там не може бути надто великого накопичення наших військ на лівому березі Дніпра. І наскільки важко їх там буде вибити, і чи потрібно їх там зараз тримати? Ми не знаємо загального військового задуму командування і військового керівництва. Це варто розуміти. Перше, ми не знаємо насправді, які повністю весь спектр завдань виконують наші бійці на лівому березі. Так, кринки важливо в тому, що вони скували велику кількість ворога. Наші бійці там створили плацдарм, а будь-яка велика наступальна операція, вона, власне, особливо при форсуванні водних перешкод, вона починається з локальних, сформування по березі локальних, власне, опорних пунктів, які розширяються плацдарми. Тоді туди переводиться важка техніка і перекидається артилерія, і тоді розгортається наступ. На даному етапі цей плацдарм, який наші побратими зайняли і утримують, і навіть розширили, він виконує свою серйозну роботу, бо на цьому напрямку вони скували серйозно російські війська, це факт. Бо, знову ж, росіяни не можуть тоді з лівого берега відтягнути ту кількість військ, скажімо, навіть не могли під Авдіївку залучити. Крім цього, чому? Вони ж не знали, а може ми там ще додатково розгорнемо декілька плацдармів, скажімо, перейдемо у наступ на Крим. Я, звичайно, так дуже схематично говорю, але я повторюсь, кожна військова структура розглядає найприйнятніший для себе стан і найменш прийнятний стан. Тому в будь-якому випадку росіяни там сконцентрували велику кількість своїх військ, і це важливо, тим паче, що там проти наших бійців воювали десантники, російські морські піхотинці, спецназівці, ГРУ, а це ті сили, які вони не змогли задіяти на іншому напрямку. І друге, знову ж, ми не знаємо, який далі там задум нашого військового командування і керівництва. Ми не знаємо, які насправді, це ніхто не знає, крім цих безпосередньо бійців, які там тримають, який у них ресурс і що перебуває в планах. Це найкраще, напевно, все-таки подивитися почути, напевно, все-таки буде від командування, яке безпосередньо відповідає за цей напрямок, і що воно входить, в який задум. Бо те, що нам може здаватися якоюсь поразкою, чи якоюсь зрадою, чи багатьма речами, воно, не знаючи повної картини, воно зовсім інакше ситуація буде виглядати при повному об'єктивній картині. Знаєте, у нас люблять політики, блогери на будь-яку ситуацію казати. Я знаю, нас бачить президент, нас бачить головнокомандувач. Негайно виведіть війська або негайно приведіть війська. Я от себе десь там в комфортному хаті знаю. Я в себе на студії знаю, як ви маєте перемагати. Проходить час, там місяць-два, дійсно відбувається ситуація вже чисто військова, коли війська чи переміщаються, чи відходять. І тоді оті всі політики знову виходять і розповідають. Ми казали, але от зрада була, нас не слухали 2 місяці чи скільки довели. Хоча насправді, не розуміючи військові стратегії в тактиці, коментують те, в чому абсолютно некомпетентні.
Тому я можу коментувати те, що я бачу, що я знаю, але не знаючи загального задуму, тут важко оцінювати ситуацію. Ну, нас навряд чи дивиться президент і навіть Андрій Єрмак, тому ми тут говоримо насправді не для них, а для власного, в першу чергу, розуміння, що відбувається. І я б хотіла, можливо, ви теж зможете про це сказати, а наскільки може Росія, як довго ще Росія може наступати і проводити певні наступальні операції на різних напрямках? Зараз той самий Нью-Йорк Таймс каже про 5 напрямків, на яких росіяни ведуть свій наступ, який би він там не був. Навіть за Авдіївку вони її сильно, найактивніше штурмували, це протягом приблизно 4 місяців. Так? Але тим не менше, це місто з 2014 року, воно постійно було на лінії фронту, і воно бажане було для росіян завжди. І той самий Бахмут, який вони довго теж штурмували, намагалися взяти. Тобто в них, ми не можемо сказати про великі якісь успіхи російської армії, але тим не менше вони потроху, але намагаються наступати, вони намагаються просуватися, так з великими втратами, вони просто ними не рахуються. Скільки б ми яку цифру не написали в нашому Генштабі, скільки вони не порахували знищених російських окупантів, їх все одно є, на жаль. І як довго в них вони ще будуть, і як довго вони зможуть проводити наступ? Це дуже складне питання, оскільки це буде залежати від дуже багатьох чинників, залежних і незалежних від Росії. Людський ресурс, він начебто в них є великий, але якщо співставити втрати і тих, кого вони отримали в якості інвалідів, калік, скільки вони мають дезертирів, скільки втекло їхніх людей, там теж своя проблема. Точно в тонусі вони будуть тримати свою військо, свою армію до, власне, оголошення результатів президентських виборів у Росії. Це однозначно. Скільки напрямків вони будуть тримати, на скількох напрямках будуть атакувати, тут важливо теж розрізняти, які з цих напрямків будуть основні, а які, скажімо, додаткові чи відволікаючі. Також буде залежати від того, чим нам зуміють все-таки наші союзники зараз надати додаткові засоби, з чим ми зможемо вирівняти в себе ситуацію, власне, по політичній системі, наскільки ми зможемо якісно мобілізувати власне технічний, людський, взагалі державницький ресурс для того, щоб ефективно вибудувати ешелоновану оборону в нас. І це не тільки армія. Оборона, це і підприємства, це і інфраструктура, це і системи протиповітряної оборони, які знаходяться по всій країні. Це на кінці кінців органи всіх рівнів виконавчої, законодавчої, самоврядування. Ось це насправді від всіх цих моментів залежатиме, наскільки росіяни зможуть довго просуватися в плані військовому. Щодо, знову ж повторюсь, людського ресурсу, це не так все насправді просто, навіть якщо вони м'ясом можуть нагребсти, фаховими фахівцями, військовими, це рази складніше зробити. Тому що, щоб цю масу там будь-яку вони змобілізували, нею потрібно керувати, управляти. Це потрібні офіцери, їх потрібно озброювати, їм потрібно теж щось годувати, видатки на них так само йдуть. І питання в техніці, знову ж так само. Техніка, її потрібно заправити чимось, її потрібно чимось підсилити, ремонтувати. А в залежності від того, наскільки ефективні будуть санкції, в залежності від того, наскільки нашим системам протиповітряної оборони чи нашому роду військ, безпілотних літальних апаратів вдасться, скажімо, в тилу знищити російських баз. 3 бази знищили, так, на Балтиці і в Азовському морі. І чим для росіян це обійшлося, майже на 30% впав в рівень власне експорту дизелю і бензину. А це для росіян мільярди. Насправді, вже не кажучи про те, що це втрати і для тіньового російського бізнесу, бо знищені станції їм не можуть відвантажувати, заливати, власне, що пальне, що сиру нафту росіяни. Тут багато буде чинників. Питання, наскільки Путін зможе тримати, скажімо, на мінімальному рівні російський холодильник, умовно кажучи. От там знову ж спалахне якась серйозна криза, як було з яйцями. Так, що вони там придумав Путін, що люди більше стали їсти яєць. Ми розуміємо від чого, тому що там Білгородщина
почала обвалюватися. Насправді там їхні птахоферми були. Тобто тут дуже багато чинників буде залежати. Точно не політична проблема в країні. Цього в них не буде. Ну, на жаль, така теж правда. Буде залежати ще від того, наскільки їхні війська будуть готові просто вмирати. Ну, рано чи пізно ця спружина все одно дасть за себе знати. Бо навіть те, що ми спостерігаємо в Росії, оцей кожний раз накручування драконівських законів, коли всіх і вся хочуть звинувачити за будь-яке невдоволення, конфіскувати майно, посадити на роки. Ну це насправді Путін не тому робить, що йому так уже аж хочеться біснувати, тому що він намагається максимально теж утримати своє суспільство в узді під таку тактику, яку він використовує. Ну, але я кажу, найбільше все буде залежати від єдності в нашій країні. Бо інакше вони будуть вигризати, вони будуть гризнутися. А це, звичайно, що вони армію не обвалять. Звичайно, що якихось масштабних успіхів вони не здобудуть, бо навіть та ж сама Авдіївка, підготовка декілька місяців у них тримала, плюс самі штурми Авдіївки. Ну, якщо вони на кожне таке містечко будуть тратити по 50 тисяч вбитими і загиблими, то як би вони не концентрувались в Донецькій області 25 різних містечок, населених пунктів такого рівня, а не кажучи про те, щоб там по всій Україні. Ну, тобто це вони будуть нагристися, вони будуть тримати свою армію в тонусі, не будуть намагатися прорвати ситуацію, і вони швидше за все будуть знову ж сподіватися, що якась кризова ситуація, власне, обвалить нас в Україні всередині, внутрішньо обвалить нашу стійкість, що дасть їм можливість досягнути успіху. Так, пане Іване, я тут з вами погоджуюся абсолютно, що наша внутрішня політична історія, вона просто розхитує нас так само. Мало того, що ми залежимо і від зовнішніх політичних процесів, і наші внутрішні політичні процеси, вони так само зараз з'їдають Україну тут із середини, тут в тилу, і на це ну, просто подекуди дуже боляче дивитися. Дякую вам за те, що долучилися до етеру, дякую за розмову. Ну, ми стежимо, що відбуватиметься далі. Я сподіваюся, що незабаром надійде якомога більше допомоги. Звісно, що хочеться в це вірити. І те, що наша оборонна промисловість теж нарощуватиме виробництво зброї, виробництво боєприпасів, це нам вкрай потрібно тут і зараз. Дякую вам і гарного дня. Так, друзі, про єдність, коли ми кажемо, то наша єдність в першу чергу має бути відображена в допомозі Збройним силам України. Тому ми маємо розіграш, ми збираємо 300 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Хто, як не ми, маємо зараз всі разом допомагати. Тому давайте долучайтеся. Цей наш розіграш, він не просто розіграш. Ми розігруємо пляшку ігристого вина «Новий світ», це брют. З Криму, врожай 2006 року, в продаж це ігристе вино пішло в 2009 році. Наш глядач поставив цей лот, щоб ми могли якнайшвидше зібрати гроші на потреби Збройних сил України, і переможцю такий приз могли б розіграти так само. Тому, будь ласка, долучайтеся, на ваших екранах є QR-код, за яким ви можете задонатити, в описі до трансляції теж все є. Ось це та єдність, про яку ми сьогодні маємо говорити. Це та єдність, про яку ми маємо робити. Хотілося б цю єдність ще побачити від наших політиків, насправді, і щоб всі разом гуртом, як це сталося в лютому 22-го року. На жаль, цього тижня ми маємо вже другу річницю повномасштабного вторгнення. Насправді все це триває вже, ця війна російська проти України, в активній фазі, так, триває 10 років. Ми можемо там розтягнути на століття і говорити про різні періоди нашого часу, але в сучасній історії зараз тут, яку ми проживаємо, це триває 10 років і 2 роки, така найгарячіша, найактивніша фаза. Тому долучайтеся. Залишиться у вас коштів трошки, допоможіть і нашому проєкту. Щирик від наших глядачів. Це ваша допомога для нашої роботи, тому теж є QR-код на вашому екрані і так само в описі до нашої трансляції. До речі, для тих, хто задонатить нам на наш проєкт від 100 гривень, ми теж розіграємо подарунок. І це ось такий макет винищувача F-16, який Роман Скрипін самостійно зібрав, розфарбував і готовий подарувати людині, яка задонатить щонайменше 100 гривень. І так само потім, коли ми зберемо необхідну суму, теж розіграємо. Тому, друзі, допомагайте нам, будь ласка. Я б ще хотіла вам показати
відео, як наші бійці, по суті, жили в Авдіївці під авіаударами Російської Федерації. Вони це самі зафільмували, тому гляньте. Это уже по нам прямое. Сидели! Плюс! Телефон... Телефончик-то подзасыпало. Он дернулся, по-моему. Я дернулся. Просто, буквально кількасекундне відео, так, те, що переживали наші військові в Авдіївці. А уявіть, це просто масштабуйте, і наскільки серйозні були ці авіаудари росіян по наших воїнах. А тим часом адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена схиляється до надання Україні більш далекобійних ракет «Атакамс». Не повірите. Про це пише видання NBC News із посиланням на власні джерела. Наприкінці минулого року, я нагадаю, що США почали постачати Україні ці ракети середнього радіусу дії, і йшлося там десь до 150 кілометрів. Вони дозволили завдавати ударів вглиб окупованого Росією Криму, але цих ракет насправді нам дали небагато. Ми їх ефективно використовували, так, але тим не менше їх було замало, щоб постійно в російському тилу на тимчасово окупованих територіях знищувати російські запаси і їхні склади. І як пише видання, то у Пентагоні їм повідомили, що Сполучені Штати мають обмежені запаси ПТРК і навряд чи відправлять ракети в Україну без грошей на поповнення американських запасів. Відповідно, поки Конгрес Сполучених Штатів Америки врешті-решт не ухвалить цей законопроєкт. Я не знаю, що має статися. Чесно, я не знаю, що має статися, щоб той самий Майк Джонсон, спікер Палати представників, який собі з усіма своїми колегами з Палати представників і вирішив не розглядати проєкт, який передбачає $60 мільярдів для України. Авдіївка їм потрібна, чи що? Їм треба, щоб російські війська знову пішли на Київ, і тоді вони такі: о, так Україні треба допомагати. Але вони зі своїми політичними спекуляціями, політичними американськими маніпуляціями просто ставлять під загрозу, в принципі, Україну, в принципі, існування України. Але якщо республіканці продовжать блокувати військову допомогу, Білий дім може звернутися до союзників з проханням надати Києву далекобійні ракети «Атакамс». Знову ж таки, повертаючись до того, а чому не можна це було зробити раніше? Тоді, коли просили: дайте нам далекобійну зброю, дайте нам літаки. Просили про це, але F-16 ми чекаємо, там все йде за планом, як кажуть в тих самих Нідерландах, так? Але їх ще немає. І ми не можемо, по суті, ми не можемо навіть протидіяти цим кабам, які росіяни пускають по позиціях наших військових на фронті. Тому що для того, щоб не було кабів, потрібно знищити російську авіацію. Так, потроху ми до цього рухаємося, але все одно в них авіація є, її багато, її вистачає, щоб запускати керовані бомби по наших військових. І ті ж самі «Атакамс» просили ж, окей, ви дали, слава Богу, дали на 150 кілометрів, що били, ми їх використали, показали, що Збройні Сили України вміють ефективно їх застосовувати. Чому це не відбулося нічого далі? Тобто нічого ніде не просувалося. Німеччина, можливо, врешті-решт побачить, що сталося в Авдіївці, чому Україні довелося її здати, тому що ми не могли цьому протидіяти. І теж, можливо, нарешті щось почнуть нам постачати далекобійні свої ракети, там йдеться вже про Тауруси. Тому розслабилися, на жаль, і наші західні партнери. Не те, що розслабилися, але вони через свої політичні процеси відклали Україну на другий план. Тепер ми можемо це говорити. Принаймні я можу це говорити, бо я таке спостерігаю. Сили оборони України тим часом готуються до можливого вторгнення Російської Федерації у північних областях. Тут йдеться насправді ж не тільки про Київ, так, є і решта північних регіонів, які межують безпосередньо з регіонами Російської Федерації. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І на відповідних ділянках кордону підрозділи Держприкордонслужби готові, за його словами, до будь-якого розвитку подій. Давайте подивимось.
На півночі прикордонники продовжують пильно нести службу та захищати кордон рідної держави. Необхідна підготовка, проведена до настання холодів, забезпечує наразі військовослужбовцям належні умови перебування на бойових позиціях та готовність до раптових дій у разі потреби. При підготовці до зими були максимально враховані всі належні потреби захисників. На місцях є все необхідне забезпечення у потрібній кількості та відповідної якості. Засоби автономного забезпечення, які допомагають задовольнити потреби військовослужбовців під час виконання завдань у справному стані. Воїни також забезпечені необхідними супутніми матеріалами та ресурсами. Підвезення розхідних матеріалів здійснюється планово та відповідно до норм забезпечення. Логістика працює. Окремо захисникам активно допомагають волонтерські рухи і благодійні організації, за що прикордонники висловлюють усім небайдужим слова щирої вдячності за консолідацію заради перемоги України. На північних ділянках кордону підрозділи Державної прикордонної служби готові до будь-якого розвитку подій. Практично відпрацьовані різні сценарії протидії можливим діям ворога. Тим часом на південному напрямку в Азовському морі сьогодні наші Збройні сили України знищили один літак російський Су-34 і один Су-35С. Поменшало пташок в росіян, і що цікаво, то почали ж одразу шукати, де ж там впали ці літаки, де впали ці винищувачі, намагалися щось там дістати, це в районі Рибацького було, там перекрито все на виїзд, бігають, щось всі шукають, гвинтокрили літають, є відео, давайте подивимося з цієї неймовірної пошуково-рятувальної операції кацапів. Ні, не масляне п'ятно. Тепер ліцом в воду. Це називається ця операція. Як повідомляють в наших повітряних силах, то російські рятувальники доповіли, що пілот Су-35 дрейфує ліцом в воду в Азовському морі. А система Коспас-Сарсат, господі, сподіваюся, що правильно це вимовила, знову підказує, де шукати екіпаж Су-34. Тому трошечки росіяни ліцом в воду шукають, де там затонулий крейсер «Москва», де там Цезар Куніков, шукає, так би мовити, свій новий плавзасіб. З повітря в воду пірнув, так би мовити. І в Макіївці сьогодні теж неспокійно, в тимчасово окупованій, там щось трошки запалала нафтобаза. Говорю, сильно трухануло, когда я собралась выскакивать, прятаться.
там загорелось, где сейчас дымится. А так, в принципе, ну, сильный был грохот, раз, а потом еще сильнее. Больше ничего не видела, потому что бежала, спряталась. Сколько всего было прилетов? Один слабый был прилет, а потом, когда я выскочила, был еще сильнее прилет, аж поприседали все, поубежали, попрятались. І тепер камінг-аут від мене перед тим, як перейду я на наступну тему, друзі. Я розчеловечена. Кажу це чесно, відверто, і мені геть не шкода Навального. Ось так, ви маєте це почути. І я не розумію ось цього виття наших західних партнерів, які там кажуть, ай-яй-яй, ось це ж все. Все пропало, Навального вбили, а який же ж опозиціонер був? Так от, справа Навального живе. Тепер його дружина сказала, вона записала 8-хвилинне відеозвернення, опублікувала на ютуб-каналі свого чоловіка, мовляв, там її не мало бути. Ну все, емпатичне насправді, сльозливе. Ну просто на мене воно не діє, а на тих, для кого воно спрямоване, вочевидь, воно подіє. Оскільки там дуже воно щемливе, як вона його любила, кохала і таке інше, що вона його втратила, половинку себе втратила і таке інше. Я вам коротеньку вирізку зробила, тому що, коли я кажу, справа Навального живе, то виїмка така в мене буде з цього звернення, основне, я б сказала, то Юлія Навальна каже, що вона продовжуватиме справу свого чоловіка і закликає росіян повстати. Но еще Путин отнял Навального у вас, где-то в колонии на Крайнем Севере, за полярным кругом, в вечной зиме. Путин убил не просто человека Алексея Навального, он вместе с ним захотел убить наши надежды, нашу свободу, наше будущее. Уничтожить и свести на нет лучшее доказательство того, что Россия может быть другой. Что мы сильные, что мы отважные, что мы верим и отчаянно боремся и хотим жить по-другому. Это продолжать бороться. Больше отчаяния, яростнее, чем раньше. Я знаю, кажется, что больше уже невозможно, но надо больше. Собраться всем вместе в один сильный кулак и ударить им по этому обезумевшему режиму, по Путину, по его друзьям, по бандитам в погонах, по ворам и убийцам, искалечившим нашу страну. Я буду продолжать дело Алексея Навального, продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас встать рядом со мной, разделить не только горе и бесконечную боль, которая окутала нас и не отпускает. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее. Я обращаюсь к вам словами Алексея, в которые очень верю. Не стыдно сделать мало, стыдно не сделать ничего. Стыдно дать себя запугать. Нам нужно использовать каждую возможность. Бороться против войны, против коррупции, против несправедливости. Бороться за честные выборы и свободу слова. Бороться за то, чтобы вернуть нашу страну себе. Ну, якось так, друзі. Знаєте, народилася друга Світлана Тихановська. От в мене склалося таке враження. Є в нас білоруська лідерка там опозиції, тепер є російська лідерка опозиції. Можливо, вони зустрінуться разом десь в Ризі, в Вільнюсі, поп'ють кави смачної, чимось зап'ють, закусять, отримають європейські гранти, будуть виступати, казати, що вони хочуть вільну Білорусь, вільну Росію, що вони цього прагнуть. Але що зробити? Ну, от що зробила білоруська опозиція, так, перебуваючи у вигнанні з Білорусі в європейських країнах, як правило, в країнах Балтії? Що вони зробили? Яким чином змінився режим Лукашенка? Ну, ніяким не змінився. Так само, а як зміниться режим на Росії, режим Путіна? Ну, що потрібно зробити? Ви пишете про те, що підуть квіти покладати. Да, зараз, до речі, дружини російських окупантів виходять, в них щотижня, щовихідних, так, такі мирні акції протесту. Білі хустинки вдягнули, квіти взяли, до вічного вогню понесли. І що? Ну, я не чекаю ніяких в Росії
великих протестів. Ну, ми бачили, як вони від одного ОМОНівця натовп біжить, що, не дай Боже, когось з них зачеплять. Було таке. Як вони свої автозаки спокійнісінько зі своїми затриманими активістами, зі своїми там колегами спокійно пропускають, щоб автозак міг проїхати. Тобто ось це Росія. Росія – це не країна протестів. Ну, можливо, там, якщо ми згадуємо там 17-й рік, там якісь заколоти, так, можуть бути, ну, в Росії, хіба що. Я в це теж не вірю. Насправді, у нас заколотник, у них вже там був цей, як його, Женя Пригожин. І куди він дівся? Нікуди він не дівся. Тому він та дівся, Путін його ліквідував знову ж таки. І тому я не розумію, насправді, всієї цієї істерії, всього того, що як там бідного Навального, що через нього там Сполучені Штати Америки можуть визнати Росію країною-терористкою і таке інше. Тому, ну, все це насправді нічого. Ну, по суті, що відбулося в Росії? Давайте візьмемо за останні 10 років, так, коли Росія почала вторгнення в Україну. Так? Ну, що відбулося? Ну, якось опозиція російська, вона допомогла, в неї стало більше прихильників. Хтось там може балотуватися в президенти і мати навіть шанс виграти. Та ні, цього немає. Тому що в росіян вони живуть своїм холодильником. І навіть в них може не бути холодильника, в них може бути просто якийсь льох, в якому вони триматимуть продукти. Тому що Росія, більшість Росії, вона живе в бідноті. Не кажучи про в великих містах, там в них є гроші. Але що ця опозиція за весь цей час зробила за 10 років? Крим не бутерброд? Не бутерброд. Бутерброд впав, все. Що далі в цьому буде? Отримують які-небудь там нагороди, премії миру там, чи ще щось дадуть Навальному, його дружина це візьме з дітьми, поплачуть, все прекрасно, покажуть картинку, покажуть емоції, це все вплине там на європейських політиків, це вплине на американських політиків, але що? Це в результаті нічого не дасть. Вони так само будуть деінде там сидіти, робити свої координаційні штаби, розділяти портфелі, казати, що вони роблять. Та ж сама, Тихановська, Навальна. Хіба вона хоче, щоб Росія розвалилася? Та не хоче, тому що вони всі і є цими імперіалістами. Якими б вони не були опозиціонерами, вони є імперіалістами в першу чергу. І від цього ти нікуди не дінешся. Воно так є. І це факт. І яким би вони не були, щоб вони там не прагнули повернути собі Росію, так допоможіть, щоб поневолені народи Російської Федерації стали вільними, щоб республіки отримали незалежність. Але вони теж цього не хочуть. Вони хочуть мати великі землі, і вони так само хочуть мати велику, могутню, так би мовити, країну. Але в кожного свої історії. Тому сподіватися на якусь російську опозицію, що це замість Олексія Навального буде Юлія Навальна, ми це все бачили, ми це все проходили, тут сподівань ніяких немає. І ось це ниття по Навальному, що все, надія Росії померла. Та яка там надія? Я не знаю, друзі. В мене не було ніякої надії ні на яку російську опозицію, насправді. Тому нам робити своє, насправді, допомагати Збройним силам України. Друзі, беріть участь в нашому розіграші. Також допоможіть нашому проєкту, задонатьте нам, допоможіть нам розвиватися, допоможіть нам працювати щирик. За кожен ваш донат і на ЗСУ, і на наш проєкт ми маємо розіграші і розіграємо пляшку ігристого і макет F-16. Тому долучайтеся, отримайте свої подарунки. І зустрінемося завтра о 15:30 в денній студії, тому я на вас чекатиму. Підписка, дзвіночок, вподобайка з вас. Дякую всім, хто долучився до етеру.